щоб мені дочка, чи син, чи швагер не усі присилали. І сусіди, вже як підходить свято, думаю, всі і на другі підписували. А разом робили до всіх, хотілося всіх поздоровити. І вони взаємно мені, я їм писала, вони мені. У школі я тільки пам'ятаю, що батьки були ще, а ми були мали, то ми з батьками говорили по-польськи. А потім щось заборонили, щоб не говорили, закрили школи польські і вже не було польської мови. У костьол там вже ми не ходили, ходили тихенько. Я була в партії, але я їздила у район, в область. У костьол. Ну, я знаю, що воно, що я там понімала. У мене така освіта невелика. А я вважаю, що я скільки вийшла заміж у 47-му році, а в 52-му році вже чоловік помер, троє дітей, і на роботу треба було йти, і все сама. А в селі ж, як не будеш держати щось, до що ж ти будеш їсти, яка ж була зарплата? У мене всі за побідітель соціалістичного соревнування. У нас сільські ради соревнувалися. Ну і моя сільська рада признавала завжди, що вона більш виконувала. У нас, ну, люди в нас були такі, що слухали, здавали молоко, здавали яєчка, лишки. Зараз чую, на цю партію таке роблять. Я такого не знаю. Де я була? Кого я бачила? Бо що в цій Зелениці прожила, протовклася вік. Було, тоді було. Тоді було молоді, а зараз нема нікого. Да, у нас це третє у Зелениці, це нашої сільської ради село, третя зона. А в нас четверта. Приїжджали і мірили цю радіацію, яка все. Приїжджали. І ще платять нам гроші по рубель 60 копійок грубовиє. Коли стало, вже як розвиру. Розформували цю совєтську власть. Хліб з маслом, чуть-чуть сир. Зараз почали розбирати худобу, до таке, я знаю, хто там. Я по його не ходила, не пішов.